По полонку Сергій пірнув уперше. Вмовили друзі. Хлопець, каже, думав, замерзне, а насправді зігрівся. Як враження? Чудово. Яке відчуття? На що це складається? Не знаю, не було такого відчуття ніколи. А от Альона купається на водохрещі четвертий рік поспіль. Зізнається, після кожного занурення ніби другий народжується. Я сюди стала, у мене така температура була. Чоловік каже, то що, ненормально, не йди. Але нічого, воно не боліш після цього. Фелікс – морж зі стажем. Пірнає в ополонку 10-й рік поспіль. На його батьківщині в Нігерії такої традиції немає. Український звичай йому подобається. Каже, цілий рік після занурення не хворіє. За риб я така трою на фронт. Я у них тримаю. Не проміняв Вишинське озеро на Дніпро народний депутат. Русалки! Пояснює, тут відомим. Враження суперові. Сьогодні надзвичайно важливе свято. Традиціям змінювати не можна. Тільки зі здоровим духом, здоровим тілом і з розумними, нормальними думками, які в нас є, ми можемо перемогти. І завдячуючи таким святам, як сьогодні є, ми повинні переосмислити ті цінності, які сьогодні повинні бути в кожної людини. Люди вірять, йорданська вода лікує душевні та тілесні хвороби. Нею освячують храми, будинки, тварин. Освячена вода на водохреща не псується, не має запаху та може зберігатися протягом року. Аби йорданська вода була справді цілющою та змила усі гріхи, священники радять перед купанням прийти до церкви. Людям змиваються гріхи тільки в таїнстві покаяння. Людина повинна прийти до церкви і спокутувати свої гріхи перед Господом. Тоді вони омиваються. В усьому остальному це просто, як би сказати, закалювання. От таке добра така традиція – пірнути, окунутись в воду. От. Але якщо ми будемо з духовністю, з вірою приступати до цього, то я думаю, Господь в цьому нам допоможе. Аби городяни безпечно відсвяткували водохреща, біля Вишинського озера чергували бригади рятувальників та медиків. Загалом зануритися у воду виявили бажання цього дня понад 500 людей. Тетяна Орлова, Володимир Гірявенко, новини телеканал Віта.